Ти ще до нашої розмови Олексія Кучеренка, народний депутат, представляє фракцію «Батьківщина». Олексій Юрійович, добрий день, рада вітати і бачити. Вітаю навзаєм. Дивіться, як ми довго говорили про те, що Рада нацбезпеки нехай би взялася за енергоринок та навела там порядок та на носі опалювальний сезон. Почули? Чуєте нас, Олексій Юрійович? Так, не пройшло і року вони взяли. Не пройшло і року, збираються. Нині офіційного порядку денного немає, але принаймні в засобах масової інформації пишуть, що цим мають сьогодні зайнятися. Ви чекаєте брифінг Олексія Данілова, з якими відчуттями, яких рішень хочете почути? Взагалі не чекаю. Олексій Данілов озвучить те, що заздалегідь вони там з президентом домовилися. І я думаю, перше, вони будуть там визначати, хто ж винний в провалі, розумієте, бо треба вже ж, я погоджуюсь з колегою в студії, що, ну скільки, ну погралися, ну одна РНБО, друге засідання, третє, там п'ятничні шоу, ну скільки можна. І зараз треба призначати винних. Як завжди, це зовні буде Путін, Росія, але ну то зрозуміло, що їх важко зараз там залучити до відповідальності притягнути. Тому будуть, я думаю, будуть олігархи і газорозподільчі компанії, бо всі прорахунки в НАК «Нафтогазі», в уряді, в регуляторі, в неправильній абсолютно політиці останніх років, що в енергетиці, що в газовій сфері, когось треба призначати винним. Ну я от зараз буде пошук і відповідні санкції, які мені безумовно цікаві, бо моя інформація така інсайдерська, що навіть розглядається якісь питання оголошення курсу на націоналізацію газорозподільних мереж, і такий варіант вони прораховують. Ну, хай спробують ще перед зимою в цю гру погратися, розумієте? Тому, коли ми говоримо про РНБО, давайте я задам зустрічне запитання. А хто входить в склад РНБО? От скажіть мені, будь ласка. Ну, входить міністр енергетики, віце-прем'єр, там, прем'єр входить за посадою, розумієте? Тобто ті ж самі чиновники. Хто заважає їм на своїх робочих місцях, на своїх посадах, голові НКРКП, голові антимонопольного комітету, що їм заважає працювати? Дивіться, так, щоб... коли так, як ви кажете, так може затягнутися в процесі прийняття рішень, а тут Рада нацбезпеки може ухвалити якесь певне рішення, президент підписати, і добрий день. За два роки можна було прийняти будь-яке легітимне законне рішення. От це так само, як цей меморандум, який, вибачте, я його порівнюю з туалетним папіром, бо це абсолютно однієї ваги документ. Ну, скажіть, будь ласка, є закон України про ринок газу, є закони України там про місцеве самоврядування, є бюджет, є інші документи. Або воно працює, або треба їх змінювати. Але що таке цей папірець під назвою меморандум? Якийсь хтось з ким підписав? Міністр з прем'єром підписують меморандум. Це взагалі, це в дурдом треба йти. Ну воно то би все так, Олексій Юрійович, але мери, які тоді коментували підписання цього меморандуму, казали, що це великий плюс, принаймні, це гасить пожежу на цей опалювальний сезон. Я вибачаюсь, я не хочу ображати ані Філатова, ані Садового, ані Сухомліна, ані інших мерів. А хто їм давав повноваження, от від мене особисто, від вас, підписувати і свій підпис ставити під узгодженням якоїсь ціни на газ, розумієте? Покажіть мені це обґрунтування. Що це за документ такий? Хто їм ці повноваження взагалі давав? 7,42 для населення, ти там 16,80 для бюджету. Це посади, які обираються, їх вибрали люди на ці посади, фактично делегували їм відстоювати свої права. На які, вибачаєш, на посаду міського голови? Покажіть мені в його функціоналі, де він має хоч якесь відношення до ціни на газ. Ціна на газ регулюється або законом про ринок природного газу, або вона ринкова. Якщо вона не ринкова, то тоді мають діяти інші механізми, це закон про ціни і ціноутворення. Тоді вона має визначатися як економічно обґрунтована. Але економічно обґрунтована, це значить, ми маємо порахувати собівартість, розумієте? А от пан Зеленський і вся команда урядова і провладна боїться як вогня собівартості, бо тоді ж треба дати відповідь, чому собівартість умовно 2 гривні, а перепродаємо за 8. І тому вони від цієї собівартості, вони бояться цієї норми, вони придумують якийсь меморандум, а улюблені мери підіграють. Це мені нагадує, пригадуєте, біле сонце пустелі, да? Любима жена, бо господин назначив мене любимою жіною. Тому, вибачте, я до них з повагою, займайтеся своїми містами, але ви національні пріоритети, інтереси і речі мають регулюватися законами і Конституцією України, а не меморандумами.
І вони, на жаль, їм доведеться відповідати на це, повірте мені, в тому числі перед своїми виборцями. Вони полізли не всі його роки. Бачите, Олексій Юрійович, кажучи, ну ось так, ми зараз теж перейдемо з пані Вікторією до цієї теми, про закон про законопроект про олігархів будемо говорити, але от є вже такі конспірологічні версії, що, зокрема, чи не можуть сьогоднішні рішення, які от на засіданні РНБО будуть прийняті, якимось чином вплинути на список, на склад того реєстру. Тобто, фактично, можуть бути якісь домовленості за невнесення в той реєстр. Це однозначно, але якщо такий суб'єктивний механізм, якийсь орган, який абсолютно не має відповідних повноважень, йому чомусь доручається визначати, хто такий. Критерії абсолютно розмиті. І це стане інститутом, механізмом політичного тиску. Хто тут в нашій країні проти боротьби з олігархами? Зрозумійте. Але ситуацію ж не можна доводити до маразма, щоб виходити на вулицю і запитувати люди, що ми будемо з олігархами? Там розстрілювати або там гільйотина. Розумієте? Що вам заважало в рамках існуючих законів, маючи всі правоохоронні органи, ДБР, антимонопольні, НКРКП, прокуратури, яких ще органів вам не вистачає для боротьби з олігархами? Починаючи з того, що коли починаєш аналізувати, а на яких каналах, на чиїх розкручувався взагалі проєкт під назвою «Слуга народу», да? Він на якому? Не на моєму точно, і не на вашому розкручувався. Да? У вас він, мабуть, є? Ми знаємо, скажіть, на який у вас є, бо ви не знали, на жаль, що у вас є. На щастя, ні, бо я не маю шансів бути призначеним олігархом в даному випадку. Ми вам дякуємо. Чекаємо тоді на дякую. Засідання РНБО і на брифінг. Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщина», до нашої розмови доєднувався.